Переходимо до наступного пункту. 1.2. Система лінійних рівнянь m на 2 та 2 на m. Переходимо до пункту 1.2. Система лінійних рівнянь m на 2 та 2 на m. Наша загальна вигляд, ця система має ось такий. Ну, у вас там зараз формула 1.4. Значить, A1.1x1 плюс A1.2x2 дорівнює B1. І тут A2.1x1 плюс A2.2x2 дорівнює B2. Ну, ось ваша система. Будьте здорові! Я хочу навчитися розв'язувати ось цю систему 2 на 2, так? А що всі зрозуміли, знову ж таки, логіка просування речей. Ми почали з чого? З 1 на 1, потім, залишаючи одну одиницю незмінною, ми навчилися розв'язувати і в глибину, і в ширину. Так? Ось першому пункту. Тепер ось тут у нас ця ситуація відрізняється від того, що тут вже немає одиниці. Тут система 2 на 2. Беремо найпростіший випадок. 2 на 2. Так? Ну, знову ж таки, міркування яке? Все ми маємо звести до попередньої задачі. У мене змінних скільки? Дві. А я хочу мати одну. От я собі так подумав і думаю, дай-ка я домножу перше рівняння на А2,2, а друге на мінус А1,2. І просумую. Що в мене вийде? Ну, очевидно, дивіться, це буде скільки? А1,1, А2,2 мінус А2,1 на А1,2, і це буде на Х1. А тепер дивіться, як я підібрав ці числа? Таким чином, щоб коефіцієнт білі х2 дорівнював би чому? Нулю. Ну дивіться, а2,2 на 1,2 плюс мінус а1,2 на а2,2. Да? Тобто коефіцієнт дорівнює нулю. Тобто зміна х2 магічним чином зникає. Одразу додав, так. Да. Я перемножив і додав. Всі зрозуміли, зміна х2 вона то є, але коефіцієнт біля неї 0. Дорівнює. Тут вільний член буде який? B1 на A2,2 мінус B2 на A1,2. От я отримав. Дивіться, що я отримав? Ось рівняння, я цю систему отримав рівняння наслідок, яке вже є рівнянням 1 на 1, ну система 1 на 1, попереднього пункту, так? Таким же самим чином я можу проробити, домноживши перше рівняння на мінус А2,1, а друге рівняння домноживши на А1,1, що я отримую? Я позбудуся змінної Х1. Що в мене буде? А в мене буде ось що. А1,1, А2,2, А1,1, А2,2, мінус А2,1, А1,2, мінус А2,1, А1,2, але вже на Х2 дорівнює. Значить, тут у мене буде А1,1, Б2, мінус А2,1, Б1. Ось. Я отримав друге рівняння наслідок. А тепер подивіться. Знову ж таки, оце ця глибока філософська математична думка, яка має вас, скажімо так, ви завжди її маєте знати, мати на увазі. От у вас є два об'єкти. Ось перший об'єкт рівняння наслідок і другий об'єкт рівняння наслідок. Так? Ось ви маєте. Значить, перше питання, яке має задавати собі математик, це таке, що між цими об'єктами спільного, що між ними різного. Оце фундаментальне питання, коли ви хочете про щось дізнатися. Що спільного, що різного.
Що тут спільне? Коефіцієнт перед невідомим. Коефіцієнт перед невідомим. Оце така собі дивина, да? Ну, знаєте, що подав – це початок філософії. Ну, ще не вчили філософію, ну, будете вчити, прийдете розказувати. Значить, у вас виходить, що оці коефіцієнти – це один і той же коефіцієнт. І от вирішила, давайте назвемо цей коефіцієнт визначником. Дамо йому спеціальний символ, позначимо його дельта. І дивіться, оцей символ він залежить від чого? Він залежить від цих коефіцієнтів, які стоять біля невідомих. Ну і щоб простіше було його можливо записувати, вирішили його записати ось в такому вигляді. А1,1, А1,2, А2,1, А2,2. Тобто ось так, як я їх бачу, ну, дивлячись на систему. Ну і тут же ж відповідно правило. А1,1 на А2,2 мінус А2,1 на А1,2. А що тут же ж поміркували і сказали, давайте оці елементи, які мають, дивіться, що значить 1,1? Це перший рядок, перший стовпчик, да? Що значить 1,2? Перший рядок, другий стовпчик. От ті елементи, які мають однакові індекси, давайте їх назвемо, що вони стоять на головній діагоналі. Ці елементи, які стоять на іншій діагоналі, будемо називати, ту діагональ, на якій стоять інші елементи, будемо називати побічною. Ну і тоді визначник другого порядку розкривається легкою простою. Добуток елементів по головній діагоналі мінус добуток елементів по побічній діагоналі. Зрозуміло це, так? Значить, в електронному конспекті у вас там іде означення визначника, ви його собі переписуєте. Я його зараз не задиктую. Я розповідав лише суть того, що відбувається. Так от, дивіться, ці вирази, які стоять справа, вони дуже схожі на ці вирази, на цей визначник. Так от, виявляється, друге дивовижне, що тут у нас відбувається, після того, як ми ввели ось таке позначення, відбувається наступна дивина. Оцей коефіцієнт, який стоїть вільний член, який стоїть в першому рівнянні, там де зміна x1, оцей коефіцієнт, ми його позначимо через дельта 1. Так от, виявляється, він записується через визначник дельта. Тобто його можна записати через визначник, дорівнює. B1, B2, A1, 2, A2, 2. І дельта 2, оцей коефіцієнт, його також можна записати таким чином. А1,1, А2,1, Б1, Б2. Значить, яке тут правило виходить? Яке виходить правило? Що для того, щоб знайти дельта 1, треба визначнику дельта, стовпчик коефіцієнтів, які стоять біля першої зміни, замінити стовпчиком вільних членів. Побачили? Якщо ви хочете знайти дельта 2, це вільний член, то у цьому визначнику стовпчик коефіцієнтів, який стоїть біля другої зміни, треба замінити стовпчиком вільних членів. Ну, ми побачимо, точніше, це буде, мабуть, у другому семестрі, зараз я тільки описово. От ще будемо розглядати систему лінійних рівнянь 3 на 3. Для системи лінійних рівнянь 3 на 3, 4 на 4 і так далі. Принцип побудови цих визначників дельта їх, тобто дельта 1, дельта 2, дельта 3, він такий же самий. Дельта 1 – це перший стовпчик замінюєте на стовпчик вільних членів. Дельта 2 – другий стовпчик замінюєте на стовпчик вільних членів і так далі. Всі решта стовпчики залишаються без змін. Розумієте, так? Тобто, дивіться, наші два рівняннячка, вони тепер записуються в якому вигляді? Дельта х перше дорівнює дельта перше, так? І дельта х друге дорівнює дельта друге.
Ну, ми цими позначеннями, по-перше, зробили собі полегшення, ми позбулися від цього, від цієї громіської формули. Ми позбулися від цієї громіської формули і маємо собі такий красивий варіант. Ну і тепер дивіться, перше рівняння є рівнянням наслідком від цієї системи, і друге рівняння є рівнянням наслідком від цієї системи. Так? І оскільки вони виконуються одночасно, то справді ми навіть можемо поставити знак системи. І оскільки вони виконуються одночасно, то ми можемо там навіть поставити знак системи. Зрозуміло, так? І тепер ще раз, оцей логічний момент. Оця система, це є система наслідок з оцієї системи, яка завжди. В школі ви мали вчити рівняння, рівняння наслідок. І у вас там, ну, принаймні, в підручнику Мерзляка, ну да, Мерзляк, Мерзляк, Немирович, Полонський, Якір, там є такий малюнок. Оце множина розв'язки, оце множина розв'язки того рівняння, яке у вас задано, а це множина розв'язки рівняння наслідку. Да? Ну, насправді це все те ж саме переноситься і на системи лінійних рівнянь, зрозуміло. Тобто, дивіться, що у вас виходить? У вас виходить, що множина розв'язків цієї системи містить розв'язок цієї системи. Так? Але це з одного боку. З іншого боку, ця система розпадається на два рівняння. Один на один, які ми вміємо розв'язувати. Тобто ми знову вилили з чайники з води. Чайники з води, ну так. Да. Воду з чайника. Перейшли до того, що ми вміємо. Так? І тепер починаємо аналіз. Перший випадок який? Якщо дельта відмінна від нуля. Якщо дельта відмінна від нуля. Що тоді? Тоді кожне з цих рівнянь за отими нашими роздумами має розв'язок і до того ж є дельта, так? Тобто на що виходить? Х перше дорівнює дельта перше поділити на дельта, х друге дорівнює дельта друге поділити на дельта. І це все виконується одночасно. Тобто ми знайшли, по суті, розв'язок усієї системи. А розв'язок цієї системи включає розв'язок усієї системи, яка у нас була від початку. Так? Ну і от наступає такий сакраментальний момент, який вам залишається на самоопрацювання. Переконатися вдома, що дійсно, якщо писати х1 і х2 розкриті за цими формулами, ну так як вони тут повинні, да? Ну х1 це дельта 1 поділити на дельта, замість дельта 1 ви підставляєте оцей вираз, замість дельта 2 ви підставляєте оцей вираз, підставляєте куди? І в перше рівняння, оце х1 і х2 підставляєте в перше рівняння і в друге. І ви маєте переконатися, що х1 і х2 знайдені за цими формулами і розв'язками нашого вихідного рівняння. А що це означає? А це означає, що в цьому випадку, якщо дельта відмінна від нуля, це є розв'язком. Тобто усі розв'язки, вони є розв'язком цієї нашої вихідної системи. Так? А розв'язок який? Він тільки один. Правильно? Тобто це означає, що в випадку, коли дельта відмінна від нуля, наша вихідна система, вона є сумісною визначеною, тобто має єдиний розв'язок. Вона має розв'язок і до того ж єдиний. Вона має розв'язок і до того ж єдиний. Другий випадок принциповий, який дельта дорівнює нулю, але якесь із дельт, дельта перша, або дельта друге все ж таки не дорівнює нулю. Дельта перша або дельта друге не дорівнює нулю. Тоді дивіться, одне, за, знову ж таки, попередніми нашими міркуваннями, одне з цих рівнянь, ну якщо дельта перша відмінна від нуля, то перше, якщо дельта друге відмінна від нуля, то друге, одне з цих рівнянь розв'язків взагалі немає. Тобто вона має порожню множину розв'язків. А це у вас система, значить, це є перетин розв'язків, значить, і вся оця система
розв'язків немає. А множина розв'язків цієї системи, ось вона містить множину розв'язків вихідної системи, початкової, так? Да? Значить, це що означає? Що і оця система розв'язків немає. Значить, у випадку, коли у вас дельта дорівнює нулю, і один з визначників оцих дельта є тих відмінний від нуля, система розв'язків немає. Тобто вона є несумісною. Значить, тоді у вас розв'язків немає. У вас розв'язків немає. І врешті-решт третій випадок. Який? Коли дельта дорівнює дельта перша, дорівнює дельта друга, дорівнює нулю. В якості легкої вправи для вас переконаєтесь вдома, що коли у вас настає оця умова, то з неї випливає, що ці два рівняння є пропорційними. Що означає пропорційні? Що А1,1 поділити на А1,2 дорівнює А2,1 поділити... Ні, перепрошую, не так. Вибачте? А1,1 поділити на А2,1 А1,2 поділити на А2,2 дорівнює Б1 поділити на Б2. Ось так. Тобто, це випливає з цього співвідношення. Добре переконаєтесь. А що це означає? Це означає, що два рівняння стали якими? Точніше, ну вони, виявляється, не стали, а ми довели, що вони є які? Пропорційні. А якщо пропорційні, то це що означає? По факту, одне з цих рівнянь, воно є неінформативним. Правильно? Тобто воно не несе ніякої інформації, воно дублює ще одне з рівнянь. А що це означає? Якщо воно не несе інформації, то його можна виключити із системи. А якщо ми його виключаємо із системи, то система з системи 2 на 2 стає якою системою? 1 на 2. І ми знову вилили воду щебінка. Повернулися до того, що ми вже розібрали, як його робити. Є питання сьогодні? Звертаю вашу увагу. Тут тонкий момент. Насправді, якщо отак є, це зовсім не означає, що система має безліч розв'язків. Вона може і не мати розв'язків. От звідси випливає, що ви звели усю цю штуку до системи лінійних рівнянь 1 на 2. І все. І більше нічого. Так, є, зрозуміло? Зрозуміло. Хорошо. Рухаємось далі. Я це все витираю. Значить, зараз ми розглядаємо систему лінійних рівнянь m на 3 і 3 на m. Причому ми їх будемо розглядати дуже швидко. Основні всі ідеї, усі переходи викладені ось в цих двох пунктах, там просто для того, щоб узагальнити на 3 на 3. Зрозуміло. Все решта доопрацьовуєте. Самостійно тренуєтесь. Якщо то всі подивляться у свій конспект. Не було трошки не витирати, може так правильно.